Росіяни вже почали свій так званий великий наступ, але з ним у загарбників великі проблеми. Про це в ефірі телемарафону заявив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, українські військові потужно відбивають будь-які атаки ворога, а тому наступ Російської Федерації виходить не той, на який вони розраховували, додав Данілов. Натомість Інститут вивчення війни вважає, що свій широкомасштабний наступ Москва ще не розпочала. Окрім того, віра росіян у нього, кажуть аналітики, слабшає. Сприяли цьому, зокрема, тактичні невдачі окупантів навколо Вугледара Донецької області. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, приєднується зараз до ефіру «Апостроф ТВ». Пане Олександре, я вітаю вас. Вітаю. Пане Олександре, ось різночитання, можливо, в тому, що вважати широкомасштабним російським наступом і наступом ось зараз, який очікували, який анонсувався, про який говорили розвідки закордонні і про який говорили українські посадовці. Розпочався він чи не розпочався, за вашою оцінкою? І коли може бути його кульмінація? Ну, наступальні дії ворога тривають, очевидно, інтенсифікувались бойові дії на сході, і це можна називати наступом, це не є ніщо іншим, ніж наступ. Просто питання в тому, чи обмежиться на сьогоднішній день, я думаю, залишається ще відкрите питання, чи обмежиться цей наступ тими фактично напрямками, де ворог зараз посилив свою активність. Я маю на увазі Луганщина, Донеччина, Харківщина і частково запорізький напрямок, чи, можливо, війська агресора спробують розширити межі цього наступу. На сьогодні основні зусилля кидаються російськими військами на захоплення Донецької області і на наступ на Донеччину з трьох напрямків. З півночі – Лиманський напрямок, зі сходу – напрямок Бахмут-Соледар і південніше – це напрямок Вугледар. Якщо подивимося по результативності і ефективності цих наступальних дій, поки що якихось успіхів у противника немає, на щастя для нас. Є лише тактичні невеликі зрушення в районі Соледару, про це відомо. І, в принципі, врешті бої тривають. Під Вугледаром атаки відбиті. В районі Кремінної теж, де російські війська пробують виходити в наступальні і проводити наступальні дії, атаки теж відбуваються. Ну, але інтенсивність бойових дій точно посилилась, це однозначно. Угу. А, пане Олександре, а от якщо ви вже звернулися до конкретних театрів бойових дій, до конкретних точок і місць, то що зараз із Бахмутом? От про нього, про Вугледар той же, наприклад, британська розвідка, ні, про Бахмут все ж таки, говорила і писала от буквально в останні дні, що певні є тактичні зрушення на користь росіян. Як ви це узагальните? Чи відповідає це нинішній інформації, наявній в українських джерелах і наявній у вас? Узагальнити можна тим, що продовжуються і тривають бойові дії. Поки бойові дії тривають, робити якісь висновки насправді досить складно. Ми, звичайно, сподіваємося, що це буде на нашу користь, і все робиться українськими силами для цього. Але наразі там тривають бойові дії. Розумієте, там ініціатива і тактичні зрушення переходять від однієї сторони до іншої кілька разів на добу. Якщо ми будемо на це звертати увагу, там на будинки, де тривають бойові дії, деякі вулиці, ну, поки ці бої йдуть, і поки опір українські війська вчиняють, то, в принципі, так і можна це класифікувати, що тривають бої. Пане Олександре, в контексті можливого от насування цього російського наступу і підготовки, форсування самою Росією якихось своїх можливостей на фронті, особливо у світлі того, що незабаром важке озброєння прибуде із Заходу, танки до України, росіяни дійсно намагаються посилюватися. І ось ця підготовка, вона полягає, зокрема, в тому, що вони перекидають більшу кількість живої сили, імовірно, більшу кількість техніки. Такі повідомлення надходять. І вони із півдня Донеччини, вони із Луганщини, із Запорізької області півдня надходять. Зараз от імовірний, якщо Інститут дослідження війни каже, що повного такого великого наступу ще не відбувалося, то що ще може в нього входити, крім посилення тиску ось тут на сході і на півдні? Ну, на сьогодні важко сказати, в принципі, прокоментувати, що тут мають на увазі фахівці Інституту вивчення війни. Тобто, ну, де вони очікують, може бути посилення наступальних дій на півночі. От я, власне кажучи, з цього і починав, коли говорив, що ми поки що
не до кінця впевнені, чи ось цим буде окреслено і фіналізовані наступальні дії ворога тими напрямками, які вже є, які вже відомі і які актуальні на сьогоднішній день. Чи можуть бути посилення атак в напрямку Суми і в напрямку Запоріжжя і Запорізького напрямку? Це теж напрямки. Плюс питання загроз українській столиці теж на 100% виключати взагалі на сьогодні не можна. Це теж треба розуміти. Тому на сьогодні головний момент – це ці бойові дії, вони будуть інтенсифіковані виключно тими напрямками, які ми вже бачимо. Чи вони можуть бути розширені з точки зору або відволікаючих маневрів, відтягувати і розтягувати нашу лінію оборони сили і засобів, або з точки зору досягнення певних цілей з метою, скажімо, окупації більшої частини території України і тиску таким чином на українське суспільство. Тобто ось це питання, воно залишається відкритим, не дивлячись на те, що всі основні сили і засоби Росія концентрує на Сході, але не виключено, що до початку того ж березня вони можуть почати свої війська переміщувати, які є ще на території Росії, на інші напрямки, наприклад, на білоруські або напрямки, які можуть бути з Запорізької області. Пане Олександре, тоді давайте спробуємо трішечки розібратися у цифрах живої сили, бодай от кількості військових, які може Росія використати і які вже використати не зможе, тому що, ну, власне, це є бойові втрати. За останні два тижні Російська Федерація могла зазнати найбільшої кількості втрат від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Про це у Твіттері повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. За основу підрахунку там брали статистику Генерального штабу Збройних сил України. Хоча Міністерство оборонної розвідки Британії не може перевірити українську методологію, тенденції, які ілюструють дані, ймовірно, точні, пише відомство країни-союзниці. Таким чином, середнє значення у даних про втрати Російської Федерації за останні 7 днів становило 824 загиблих на день. А це вчетверо перевищує показник за червень-липень 2022 року. Британські розвідники вважають, що ключову роль у цьому процесі зіграли кілька факторів. Серед них нестача навченого персоналу, координації та ресурсів на фронті. Прикладом цього є Бахмут і Вугледар. Дійсно, це великі втрати, і дійсно, це, вочевидь, свідчить про інтенсифікацію боїв, тому що вони зростають. В окремі дні уже це перевищує кількість втрат, за даними Генштабу Збройних сил України, перевищує 1000 людей. І зрозуміло, коли ти майже тисячу людей втрачаєш на день, це треба поповнювати. Але от ви знаєте, разом із цими втратами, замислюєшся про інші цифри, про які повідомляють, які з'являються у пресі. Наприклад, цифра у 300 тисяч російських військових, які зосереджені на українських територіях. Чи це взагалі все угрупування, яке і навколо України перебуває? Чи це тільки ті, які перебувають, власне, на тимчасово окупованих територіях? Як багато цього ресурсу? Росія пробувала наступати рік тому із 200 тисячами приблизно людей. Там 190 називалися такі цифри. Наразі вже от повідомляють, що на території України живої сили, принаймні, навіть більше, ніж тоді. Ну, сили живої може й більше, за даними української розвідки, десь 320 тисяч. Це ті, які перебувають на окупованих теренах України, включно з Кримом окупованим, а так само, які перебувають в прикордонних з Україною областях: Білгородський, Брянський, Ростовський і так далі. Тобто, це загальна цифра. Ну, тут, скажімо так, вимірювати кількістю абсолютно недоцільно. Потрібно дивитися на ефективність і на цілі, які досягають ці угруповання. Якщо ви зженете 500 тисяч війська, і ви не можете взяти два населені пункти, Бахмут і Вугледар, то яка різниця? Скільки у вас його, якщо ви не можете досягти цілей задач? Тобто ефективність втрачається. Більше того, подивіться, знову ж таки, ми можемо повернутися до статистики. Якщо подивитися на кількість російських військових, а їх присутність тільки зростає за рахунок мобілізованих, вони, незважаючи на це, мають невеликі тактичні успіхи виключно в районі Соледару, захопивши сам населений пункт і просуваючись далі. Все, якісь інші успіхи у цього контингенту відсутні. Тому натомість вони дійсно несуть надзвичайно високі втрати. На сьогодні ми можемо подивитися на статистику, що за минулий рік Україні вдалося деокупувати близько 60% раніше окупованої території, яка була зайнята російськими військами. Скільки Росія змогла повернути з цієї території внаслідок проведення своєї мобілізації і перекидання додаткових військ? Ну, може
1%, 2%. Все це, тобто, на сьогоднішній день ось це найголовніший індикатор. Якщо вони їх так будуть кидати в бій, коли бригада за тиждень фактично втрачає свою боєздатність, як сталося з 155-ю бригадою морської піхоти Тихоокеанської під Вугледаром, вони втратили боєздатність практично за 10 днів бойових дій. Ну так то зрозуміло, що населення може бути багато, мобілізація може тривати і наступний раунд, і наступний кидати в бої. Але ну ми бачимо, що це не дає ось цієї результативності, яка бажана якраз звичайно для російського командування. Угу. Ви гадаєте, от протягом тижня-півтора зрозуміло, що Росія любить сакральні дати, так і Путін любить до них якось прив'язуватися. Власне, на ті дні річниці повномасштабного вторгнення заплановано і звернення до Ради Федерації. Є ресурс, є можливість у Росії іще посилювати тиски. Можна чекати, що щось іще може відбуватися? Ну, можна чекати десь посилення на кінець лютого, на березень місяць, коли будуть змінюватись дещо погодні умови, можливо, далі. Тобто ворог поспішає не через дати якісь, я не думаю, що дати для них мають значення. Вони поспішають через те, щоб випередити нас з постачанням зброї. І з тим, що Україна сформує свої боєздатні бригади, які будуть готові до контрнаступу. Ось цьому вони досить хочуть завадити. Їх досить турбує те, що Україна може отримати далекобійні ракети і артилерію, тому що це буде загрожувати їхнім логістичним шляхам, їхнім складам, які перебувають на окупованих територіях, і не будуть давати в повній мірі розгортати їхню наступальну активність. Через те інтенсифікують і пришвидшують наступальні дії, не зважаючи ні на що, не рахуючись втратами. Ось цим викликана їхня мотивація. Давайте звернемося зараз до іще однієї новації. Таке вже використовували росіяни, але зараз от є тенденція, що авіація дедалі більше бере участь у зіткненнях бойових, зокрема у Луганській області. В суботу ворог завдав кількох ударів по селах регіону. Про це повідомила Луганська обласна військова адміністрація. Там уточнили, 11 лютого атаки ворожої авіації відбулися неподалік таких населених пунктів, як Чорнопопівка, Житлівка і Діброва. Скажіть, будь ласка, що тут змінюється, чому тепер авіація? Росіяни таким чином намагаються інтенсифікуватися, і що можна цьому протиставити? От певний час, ну такою конвенційною, принаймні в пресі українській, в заявах військових була думка, що росіяни майже не використовують авіацію, тому що вони розуміють, що вони наражаються на серйозну небезпеку, і надто багато повітряних машин вже були збиті. Справа в тому, що не використовують в глибині території України. На передовій вони використовують досить часто. Під тим же Бахмутом на Донецькому напрямку дуже-дуже часті виліти російської авіації, штурмової, фронтової і гелікоптерів, військових армійської авіації, штурмовиків, бомбардувальників. Тобто якраз на передовій, там, де йдуть запеклі бої, ворог достатньо активно використовує авіацію. Зараз почастішали дійсно випадки, але сказати, що кількість застосування літаків виросла, ніж попередня та, яка була, ну, насправді я б не став. Вони досить часто застосовують там, українські захисники в свою чергу збивають їх, звичайно, і гелікоптери, і літаки, але вони все одно застосовують їх, звичайно, ризикуючи, тому що насичується наша лінія оборони, в першу чергу, ПЗРК, які, ну, скажімо так, для низьколетящих цілей, які якраз на сході використовуються для атак, для заходу на атак, ефективні. Але вони все одно будуть продовжувати. Це один із, скажімо так, одна із ознак посилення наступальних дій, інтенсифікації боїв. Угу. Скажіть, будь ласка, постачанням західної зброї, з тим, як вона ставатиме, от і далекобійні ракети, які ніби в часі трішки відсунуті, танки, з якими ну з різних країн, від різних постачальників, трошки різна ситуація, ще триває навчання, власне, із ними. З цим усім, ну якось впораються, встигнуть, доколи, от за вашою оцінкою, ЗСУ серйозно може посилитися цією технікою, щоб ну, відповісти на спроби Росії посилюватися? Ну, справа в тому, що кожна зброя, вона і в нас практика постачання зброї від наших західних партнерів
прив'язана до виконання конкретних місій, задач і цілей. Тобто танки – це одна задача із авіацією, це ведення контрнаступальних дій, бронетехніка, бронемашини, дещо інші задачі можуть бути використані комбіновані, тобто і наступальні, і захисні дії. Далекобійна артилерія, от і далекобійні ракети, це якраз вони теж можуть бути використані комбіновано, але вони б нам зараз дуже знадобилися для посилення ударів по ворожій техніці і силам противника. Ага. Якраз якщо ми подивимося приклад вугледару, це спрацювало якраз ефективне застосування розвідувальних засобів, які є коригування вогню артилерії, потім ураження сил противника і втрата, як наслідок, росіянами великої кількості техніки там в боях. Uh-huh. Тому, як тільки, я думаю, що буде заплановано нашим військовим командуванням і керівництвом проведення наступальних дій, ймовірно, uh-huh. на півдні, і проведення цієї операції, закінчить навчання наші підрозділи, так і ми отримаємо всю ту зброю, про яку говориться зараз. Ну, я маю на увазі танки і бронетехніка, яка необхідна для наступу. Десь на весну це все анонсується, можливо, на початок літа. Угу. Тобто це не березень, а можливо квітень-травень або навіть червень? Це тоді, коли ми будемо готові в повній мірі до ведення контрнаступальних дій. Можливо, це буде в травні, можливо, в кінці квітня. На сьогодні важко сказати, нам є технічні особливості, які нам радять партнери враховувати. Це враховувати те, що танки західного зразка ніколи раніше на території України не використовувались нашими силами, нашої армії. Відповідно, вони є важчими на 20-25 тонн, ніж аналоги, які використовують зараз українські військові. Тому треба, щоб із ґрунтом ситуація була сприятлива для пересування. Треба, щоб екіпажі були навчені. Середня тривалість навчання – це не менше 5 тижнів екіпажу на танку «Леопард-2», наприклад. Це мінімум, який треба проходити. На це теж треба зважати. Ну і постачання насичення, тобто надходження не просто роти, двох рот танків, а насичення на 3-4 батальйони, які будуть готові танкових, які будуть готові до бойових дій. Пане Олександре, а можна така, це маленька деталь, але все ж таки, наша інфраструктура дорожня, зокрема, мости, припустимо, якісь естакади, вони розраховані на подібні речі, от на таку важку машину? Я думаю, що якщо нам їх постачають, то цей очевидний момент він врахований, розрахований. Тобто, ну, якби ми знали і думали, що це не можна буде перемістити, то, звичайно, б їх не постачало. Ну і от коли ви кажете про далекосяжну зброю, вочевидь, вона потрібна і для того, ну якби вона була сьогодні вже, вона би використовувалася для того, щоб унеможливити постачання росіянами от свого боєкомплекту, зокрема через такий великий транспортний хаб, як називає його радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Власне, Маріуполь. Військових вантажівок ворога із боєкомплектом більше є у тимчасово окупованому Маріуполі. Про це на своєму телеграм-каналі і повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, відео зняли у лівобережному районі міста. Далі я цитую: «Схоже, основна концентрація схованок планується тут. Дійсно, складніше для ураження, теоретично, але дуже теоретично», написав Андрющенко. Я розумію, що це така, ну, точкове повідомлення, але ось дані із Маріуполя, і щоправда, пан Петро от, ну, збирає ці дані, отримує від місцевих жителів, я так розумію, ці відео, про те, що от переміщувалися активно, більше жива сила в попередні тижні, зараз от він говорить про боєкомплект. Тобто росіяни зусиль докладають, і це явно видно в Маріуполі. Ну, ясна річ, якщо вони готуються до продовження наступальних дій, вони будуть вести техніку, будуть вести зброю. Раніше вони, ну і переважно зараз все-таки більше вони використовують з цією метою все-таки окупований Крим. Десь відсотків на 70 йде все забезпечення звідти, відсотків на 30 через Маріуполь і туди сухопутним шляхом. Все ж таки вони більше зараз використовують ось цю лінію туди далі на Мелітополь із окупованого Криму, і там вони тримають якраз. От чому ми говоримо про далекобійну зброю? Тому що, наприклад, росіяни користуються тим, що ми не можемо діставати їхні військові об'єкти і склади, переважній більшості, які є в Криму. І там зберігають і складують велику кількість цих же боєприпасів. Відповідно, як тільки в нас з'явилась би можливість, і ми би почали бити там, то в них би виникали дуже серйозні проблеми. Тому що, з одного боку, і Маріуполь можна було б діставати з по напрямку з того ж, під того ж Вугледару, наприклад. А також можна було діставати і по Криму.
Тому вони використовують і, звичайно, підвозять, тому що потрібно, ну, розумієте, знову ж таки, потрібно вести, тому що десь за протягом 2 тижнів достав одиниць техніки ворогом було втрачено в боях на Донецькому напрямку. Це ж потрібно поповнювати, uh-huh. підвозити. Тому рух, він, звичайно, ще буде, це природньо. Допоки українські сили не матимуть змогу ось цією далекобійною зброєю зривати ось ці постачання і створювати доволі такі серйозні проблеми російським військам. Угу. Ну, це дуже важливий момент. Зараз українські збройні сили можуть сягнути за лінію фронту на кілька десятків кілометрів. Зрозуміло, це не всі 84 кілометри дальності Хаймарса, тому що треба його розташовувати на певній відстані від лінії зіткнення. Але 50-60 кілометрів – це досяжна глибина. І якби росіянам доводилося відсувати свої склади на відстаню кілометрів 100-120, я от вражений був одного разу, почувши думку від ваших колег, що так, тоді росіянам треба було би досить багато часу, годин 8, для того, щоб довозити боєкомплекти до передової. І це би, ну, власне, до місця, де він використовується від цих складів. І це би дуже ускладнювало їм логістику. Ну що ж, будемо сподіватися, що це завдання скоро буде досяжним, виконуваним для Збройних сил України, тому що з'явиться така зброя. Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Мусієнко був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ», директор Центру військово-правових досліджень. Ми рухаємося далі.